владика отче, світлий час, надія, серце зігрівайте, він в небі молиться за нас, а ваша правиця вас любить. Цей похід довкола церкви також відбувається з мощами святого Івана Павла ІІ, часточкою крові, яку передав для нас архієпископ Краківський Станіслав Джівіш. І сьогодні її буде нам вручати отець ксьонц Григорій Жегош, який також тут засновує парафію у Львові. І він, власне, через нього архієпископ передав цю часточку мощей для нашої парохії, для парохії, на які 15 років тому ми зустрічали папу. А зараз зустрічаємо і мощі святого Івана Павла ІІ, також нашого владику Венедикта. Вітаємо! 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 Першим вашим завданням є далі трудитися на великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем. Вітаємо! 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 Збережи свят! Слава Вишні Богу на землі, мир, земля, благовоління! Слава Вишні Богу на землі, мир, земля, благовоління! Господи, губи, крив, слава і сповістять! Хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Наше життя пролітає надто швидко. Ми якось не зауважуємо, може, це одразу. Але коли зупиняємося, розважаємо, бачимо, як все швидко проходить. Ми живемо так не раз, немови б жили вічно. А як не вічно, то щонайменше з 500 років. Але життя дуже швидко проходить. І не так давно ми ще співали в часі Воскресіння «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав». І в кінці казали, і нам дарував життя вічне.
Так же є, що в наших богослужіннях ми маємо ті чи інші тексти, милі, прекрасні. Але часто ми не усвідомлюємо те, що ми повторюємо, що молимось і що співаємо. Ми ж співаємо, що Бог дарував нам життя вічне. Не життя на землі декілька десятків років, але дійсно вічність людину чекає. Але феномен цієї вічності, що вона починається вже тут і тепер. Ми не раз так і чуємо вислові, що в них в родині як в небі, а в них як в пеклі. Небо і пекло, вічність. Починається вже тут і починається в кожній нашій обставині. Ми часто носимося з уявою, з думкою, що десь існують якісь ідеальні обставини, що десь існують обставини, де є легко, де є просто. Ідеальних обставин немає. Ідеальні обставини бувають, але в кіно лише, або в книжці. Але з іншої сторони, кожна життєва ситуація є ідеальна. Бо в кожній життєвій ситуації нас Бог поставив. Ми часто думаємо, що наше життя складається з якихось випадковостей. Ні. Бог ставить нас в певних життєвих обставинах, історичних, соціальних, політичних. Ставить на певне місце, дає певну відповідальності, бо Господь хоче мене там бачити. А з найбільшою ціллю Бог ставить мене на це місце, бо знає, що на цьому місці, в цих обставинах, я найкраще можу послужити Богові, послужити людям. Як це є важливо чутися, що там, де тебе поставив Господь, ти можеш служити комусь. І в цьому полягає феномен влади. Чим більше ти маєш влади, тим більше перед тобою відкриваються можливості служіння. І одночасно там, де тебе Бог поставив, Він дає тобі нагоду освячуватися. І саме про те також в Євангелії Господь каже, щоб прийняти хрест свій. Це значить прийняти обставини свого життя. Ми не приймаємо обставин, які в нас є. Назавжди щось не так. Ми до кінця не є певні, як би мало бути так, але завжди щось не так. Ми завжди маємо претензії до всіх і вся, але остаточно все так. Бог ставить кожну людину на певне місце. І це дуже важливо бути свідомим і пам'ятати. А ми завжди чогось чекаємо особливого, якихось особливих обставин, життєвих ситуацій. Наша церква сьогодні святкує Неділя всіх святих. Це свято остаточно не лише тих святих, яких церква не описала, і ми офіційно не знаємо в календарі, бо кожен день календаря посвячений одному, двом, а то й багатьом святим. Святкує пам'ять всіх, які не знані нам. А одночасно також цей день і свято кожного з нас. Бо так як Господь дарував нам життя вічне, то кожен із нас є покликаний до святості. Кожен із нас є покликаний жити досконало. І церква
ставить нам перед очима постаті цих святих, щоб ми розуміли, що життя досконале – це не лише то, що описано в Євангелії, що Господь проповідував, чого навчав, що це є реально можливо в нашому житті. Одною з наших проблем є те, коли ми чуємо, що святі – це є ті, які були десь, колись. Ми так собі думаємо, ну десь колись можна й було вжити свято, але тепер в моїй родині, на моїй праці, в тих політичних чи суспільних обставинах можна. І тому сьогодні перед нами не тільки церква, але й всіма ми очима своїми бачимо цей пам'ятник святого Йоанна Павла ІІ, який жив там, де його поставив Господь, від своїх юнацьких, дитячих років, аж до завершення свого служіння немічним папою Ватикані. Так, цей чоловік, як кожен із нас, тим паче прекрасно говорив 15 років тому тут, на цьому місці українською мовою, цей чоловік прожив життя досконале, праведне і святе. І тому, коли ми віддаємо шану святим, коли ми шануємо святого Йоанна Павла ІІ, це не лише тому, щоб віддати шану, сказати, які вони були добренькі, святі, гарні, побожні. Ми святкуємо їх, щоб самим брати з них приклад. Бо нема змісту їх почитати, якщо ми їх не наслідуємо. Бо вони виконали місію ту, яку поклав на них Господь. Вони виконали то завдання, яке Господь від них сподівався. Кожен із нас є поставлений на якомусь місці. І Бог сподівається, що кожен із нас принесе якісь плоди. Тож усвідомлюємо свою відповідальність там, де ми є. Усвідомлюємо собі, що саме в тих обставинах Бог хоче нас змінювати. Бог хоче, щоб ми зробили щось доброго. Не очікуємо якихось ідеальних обставин. Їх ніколи не буде. З іншої сторони, не сподіваємось собі, що ми десь не можемо бути християнином. Християнином можемо бути і спасінні ми бути в будь-яких життєвих ситуаціях, обставин. Сьогодні ми почитаємо святого папу, але також Бог помер і віддав своє життя, щоб жили святами. І бачимо, як Христос, коли дав покликання 12 апостола, як вони змінили світ. Ми бачимо, як сам єдиний чоловік, особа, Йоанн Павло ІІ, змінив світ. Це була людина цілої епохи. Не маючи не впливів, не армій, але він своєю поставою, побожністю змінував цей світ. Це саме може і здатний зробити кожен із нас. Маємо лиш велике бажання. Як казав слуга Божий, патріарх Йосип Сліпий, великого бажаємо. Тож до великого бажаємо, до великого стрімімося. Жити свято, як жили святі, жити свято, як жив Йоанн Павло ІІ. До цього ми здатні, і до цього ми є всі покликані. Амінь.
Возлюбім друг друга, щоб однодумно визнавати. Пом'яни, Господи, преосвященнішого єпископа нашого Кирвенодикта, і даруй його святій Твоїй церкві, щоб у мирі цілий, чесний, здоровий, довголітньо право правив слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Христі. Зараз приходить найважливіша мить святого причастя. Тому совокуплені духом, з молитвою, щирою вірою, пропускаючи один одного, даючи один одному перевагу перед тим, щоб першими приступити до Христа Ісуса, стаємо завжди у чергу до святого причастя. Отут, якщо ви бачите посередині, напроти пам'ятника святого Івана Павла, є турнікетами заставлена доріжка. І з двох боків від неї будуть причащати священники. Тому, коли ви побачите з парасолькою, з чашою священника, що він там причащає, стаємо собі у рівний рядочок з двох боків і чемно, побожно приступаємо до святого причастя. Після причастя відходимо і дякуємо Господеві у своєму серці. Коли ми народжуємося на цю землю, ми живемо в тілі, живемо в часі, в просторі. Коли ми відходимо в вічність, та немає ні часу, ні простору, ні тіла. Так як 15 років тому назад, перебуваючи в тілі, в часі, в просторі, святий Іван Павло ІІ був з нами, він також є сьогодні з нами.
з нами тут присутній, бо Бог всюди присутній, святі також Бозі всюди присутні. Також, звичайно, сьогодні з нами перебувала частичка Його тіла, і тому на кінці привітання, звичайно, всіх вас поблагословлю цим. Хочу вам бажати, як я казав у проповіді, життя досконало, що ви чулися на тому місці, де Бог вас поставив, щось очікує від кожного, кожної особи. Звичайно, вам відчувати велику радість від життя, яке Бог дав, бо життя єдине. Не знаю, може тут в Сихові хтось є, і отець Орес мені скаже, хто живе вже другий раз чи третій. Я ж таких людей не зустрічав. Значить, життя єдине, тому цінуємо його, цінуємо кожну обставину, яку Бог дав, бо в цих обставинах Бог хоче, щоб ми творили добро. І цього нам дороказ святий Йоанн Павло ІІ. Зоруємося на нього. Він не боявся. Перші слова, які він сказав після свого вибору, як папа, коли вийшов на балкон, каже, не бійтеся. Погляньмо на наше життя, ми постійно маємо якісь пережиття, страхи, боязні, що то буде, як то буде. Сьогодні знову папа каже до нас, не біймось. Всім вам Божого благословення і буду благословляти вам мощами святого папи на многоя і благоя літа. Дорогі в Христі, отак після благословення мощами, найперше дякуючи Господеві, хочу так само щиро подякувати кардиналу Дівішу, він був першим секретарем, бо від нинішнього дня у парухії Різдва Пресвятої Богородиці є у дарунку часточка мощей святого Івана Павла ІІ. Рівно ж дуже дякую цю Григорію Драусу, який багато приклав зусиль. Владика нам сказав нині так багато теплих, добрих, божих слів. Неділя всіх святих. Мої любі, я думаю, що ми би всі хотіли нашому владиці побажати, щоб він був завжди святий, завжди у Божій ласті, щоб Бог, дотикаючи його нутра, дарував йому горіння духа, щоб його слово було сильне, оскільки воно від Бога, щоб його серце було сповнено батьківською любов'ю, турботою про всіх тих, кого любить Бог і до нього посилає. І щоб наш владика завжди мав величезну радість від того, що його Бог так покликав, а він йому так служить. Нашому дорогому владиці, у здоров'ї і спасенні многих і благих літ, і так, щоб ми всі почули. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Слухайте, якось нас на початку було трохи менше, я не знав, думаю, що в кінці ми зробимо. Тепер нас більше. А ну, оплесками, так, щоб було на сихів чути. Владико! Дуже дякую, дорогі в Христі. При тій гарній нагоді я би хотів сердечно подякувати всім працівникам міської ради, бо ви бачите, того разу, виявляється, звук є. Не тільки отець там щось махає руками, але й говорить. Є така гарна, чудова сцена. Особисто подякувати пану Андрію Садовому за організацію, за інфраструктуру. Подякувати українській молоді Христовому і Христові, і особисто Роману Ковалєву. Я би хотів сердечно подякувати і привітати нашу пані Ірину Маруняк, голову адміністрації. Привітати молодь
наші молодіжні організації, наш молодіжний хор «Теотокос», привітати священників. Я, якщо дозволите мені ще хвильку часу, напевно, буде цікаво. Я лише так перебіжу. Отець Василь Мирош, він є декан Сихівського деканату і прийшов з братством. Дуже дякуємо, отець. Отець Любомир Ортинський, наш сусід з ведення в храм Пресвятої Богородиці. Отець Іван Колодій, так само наш найближчий сусід. Отець Володимир Білоцький. Я сердечно вітаю ще так само отця Григорія Драуса і отця Андрія. Вийдіть сюди, щоб глянули трошки ближче на вас. Дякуємо сердечно. Дивіться, таке чудо, оці польські священники так гарно розмовляють українською мовою, так люблять і трудяться тут. Рівно ж я би хотів між нами привітати, є отець Кирил Миронов. Він росіянин з Петербурга, греко-католик. Оце означає католицька церква. Польські священники, російські, із Австралії є український священник отець Зенон Хоркавий. Сердечно запрошую. І мушу вам признатися, я якось вчився читати, але так ще й не навчився. Я так його зараз по порядку зачитаю, а ми потім всім разом гарно поплескаємо. Це значить, отець Василь, отець Любомир, отець Кирил був, отець Тарас Окіс, отець Зенон Харкаві, отець Іван Ільків, Андрій Литвин, наш з Дерев'яної церкви, дорогий отець, отець Роман... Ні-ні, це Пушка. Він в Ніжині, так? Так, вітаємо. Отець Ігор Калаш, наш дорогий, він тут біблійні гуртки провадив. Отець Іван Дулиба, тепер духівник в семінарії. Дякуємо всім, що папу любите. Нині прийшли, щоб віддати йому честь. Ми всі тут, на тому святому благословенному місті, за дорученням святішого отця Івана Павла Римського, який казав, наново вам вручаю заповіді Божі, тому що це шлях, що веде до спасіння. Така ідея. Давайте ми хором собі разом на знак нашої вірності Христові повторимо. Перша. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Буде в тебе. Крім мене. Друга, не взивай надаремно імені Господа Бога твого. Не взивай надаремно імені Господа Бога мого. Третя, пам'ятай день святий святкувати. Пам'ятай день святий святкувати. Четверта, шануй батька і матір твого, буде тобі добре і довго проживеш на землі. Шануй батька і матір твою. І буде тобі добре. І довго проживеш на землі. П'ята, не вбий. Не вбий. Шоста, не чужолож. Не чужолож. Сьома, не кради. Не кради. Восьма, не свідчи ложно на ближнього твого. Не свідчи ложно на ближнього твого. Дев'ята, не пожадай жінки ближнього твого. Не пожадай жінки ближнього твого. Десята, не пожадай ніякого добра, яке є у ближнього твого. Не пожадай ніякого добра, яке є у ближнього твого. А тепер такво, перед чистим небом, в присутності святих, як казав дорогий владика, разом. Христос! Ви молодці, я хотів трохи інакше сказати, але ви знаєте відповідь. Я хотів сказати, Христос – дорога! Христос – дорога! Христос – правда! Христос – правда! Христос – життя! Христос життя. Славимо тебе, наш Господи. Славимо тебе, наш Господи. І сердечно дякуємо всім вам, що сьогодні, не дивлячись, не настрашилися сонечко, взяли парасольки і таки прийшли вам всім, хто тут були у молитві, сердечне спасибі і оголошення. До мощей святого Івана Павла в нашому храмі можна буде приступити щодня протягом тижня. Там є так само посвячена олійка. Ми порахували, воно виходить по собівартості 12 гривень. Все, що збереться, йде на будівництво школи імені митрополита Андрія Шептицького. Тому, якщо хтось хоче дати більше за собівартість, гніватись на вас не будуть. Це ваш внесок, і Бог хай сторицею поверне це у ваше життя. Дякуємо. Високопресвященний владико, всечесні отці, дорога громадо,
Я пригадую, як 15 років назад ми були тут, і був Святіший Отець, і ця атмосфера, яка тоді панувала в місті. Тоді було таке враження, що Львів змінився на ці дні, коли один одному давав дорогу, коли один одного вітався. Це було щось несамовите. І от сьогодні ми переживаємо тут, на тому місті, ту саму прекрасну атмосферу. Тому я хотів щиро подякувати, Владико, вам за ту вашу Божу ласку і оцю Фродину за прекрасну, чудову організацію. Тому що ви тут кожного разу робите велику радість і велике щастя. І ви є самий улюблений чоловік і на Сехові, і на Львові. Дякую. Слава Ісусу Христу! Зараз наша програма продовжується, ми прощаємося з Владикою, але зараз буде цікава програма для всіх, хто тут був на службі Божій. Зараз буде виступати наш дівочий ансамбль вокально-хореографічний «Панночка». Вони є тут при нашому храмі і ми дуже гордимося з цього. Також зараз буде велика програма для наших діток. Всі знають наших аніматорів на веселих канікулах. Веселі канікули будуть невдовзі. І вже сьогодні можна трошки приготуватися. Отже, діти, хто би хотів побавитися, збираєтеся тут на травичці перед сценою. Аніматори на вас чекають.